Я знаю дуже багато всяких програм, всяких методик підготовки до зовнішнього оцінювання. І, власне, та система, яку пропонує ZNO.ua, вона, на мою думку, є однією з найбільш оптимальних. В основі лежить систематизація повторення. По-друге, ця система, вона передбачає гнучкі форми підготовки до зовнішнього оцінювання. І, по-третє, мені дуже імпонує той викладацький склад, який працює із майбутніми абітурієнтами, і їхня методика роботи, вона дещо відрізняється від традиційної шкільної. Я глибоко переконаний в тому, що абітурієнту бажано попрацювати додатково. І якщо він буде працювати з досвідченими фахівцями, якщо він буде працювати з людьми, які володіють методикою підготовки до складання зовнішнього оцінювання, успіх буде гарантований.